У Брюсселі скандал через посаду віце-президента із захисту європейського стилю життя призначила нова очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Чому її розкритикували колеги, та до чого тут мігранти, розбиралася Олена Абрамович. Захищати європейський стиль життя Урсула фон дер Ляєн призначила грека Маргаріта Сасхінаса, який раніше був речником Єврокомісії. Оголошення про таку нову посаду викликало неабияке здивування у Брюсселі, адже суть європейського стилю життя і полягає в тому, щоб ніхто тобі не вказував, як жити, стали писати журналісти. А євродепутати, побачивши, що до обов'язків Сасхінаса входять питання імміграції, взялися складати колективні листи скарги. Я попросила Антоніо та Яні надіслати листа фон дер Ляєн від усіх голів груп про те, що віце-президенти з захисту нашого способу життя і міграції – це нехтування європейськими цінностями. Невдалий креатив, ганьба і чудовий слоган для крайніх правих. Так відгукувалися у ЄС про нову посаду. Французький лідер правих Марін Ле Пен назвала це перемогою ідеології націоналістів від того факту, що імміграція – загроза для Євросоюзу. Не схвалив інновацію і Жан-Клод Юнкер. Європейський спосіб життя – це зібрати разом наші таланти і сили, враховуючи той факт, що всі мають поважати одне одного, незважаючи на колір шкіри чи країну походження. Я добре знаю Маргарітаса, бо щодня з ним контактував і переконаний, що ця посада не відповідає його цінностям. Європейський стиль життя – це приймати тих, хто приїздить здалеку до Євросоюзу, заявив Юнкер. Урсула фон дер Ляєн після кількаденного мовчання заявила, створила посаду, щоб саме захистити європейські цінності. Ми помітили втручання ззовні в наші вибори і бачили, як росте популізм з дешевими націоналістичними слоганами, щоб дестабілізувати нас зсередини. Ми не дозволимо цим силам порушити європейський стиль життя, а вони хочуть змінити його. Такого способу життя європейці досягли ціною жертв і неймовірних зусиль. Не варто це сприймати як належне, наголосила фон дер Ляєн. І заявила, посаду скасовувати не збирається. З Брюсселя Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».